На сьогоднішню сесію міської ради із 38 депутатів приходить 23. З них за порядок денний голосує 13, один утримується, решта не голосує. Після того, як не прийняли порядок денний, розгортається суперечка між головами фракції «Свобода» Іриною Шелепницькою та «Слуга народу» Сергієм Ведерніковим. Я вже вчора чула, що я ніхто, а ви хтось. То я людина. В першу чергу. Ви інтриганка в першу чергу. Мене так само обрали люди. Депутат від фракції «За конкретні справи» Юрій Нестеровський тим часом звертається до міського голови. Ти не будеш один керувати містом? Після суперечок спілкуємось із представниками всіх політичних сил, представлених у міській раді. Запитуємо, чи підтримують бюджет. «Свобода» голосує і приходить майже 100% на сесії. Проблема у непримиренності того, хто програв вибори, і того, хто координує частину фракцій, які не голосують. «Слуги народу» і та інші партії складають десь 3/4 сесійної зали, так? Але до нас зовсім не міський голова, не партія «Свобода» не хоче до нас чути, не хоче нас слухати. Вони узурпували владу в місті. Щодо бюджету, є дуже багато зауважень через його незбалансованість. Пояснюю, чому незбалансованість. Тому що в ньому немає відповіді на питання, що буде і як буде дофінансовуватися медицина у зв'язку з недофінансуванням НСЗУ. У нас є дуже багато запитань до сьогоднішнього бюджету. Якщо ми візьмемо галузь охорони здоров'я, ми прекрасно розуміємо, що підняття заробітної плати, воно з однієї сторони покращило умови наших лікарів, з другої сторони фінансово це крах. Ми були не знайомі з цим бюджетом. Ми взяли, наприклад, одну програму, там де було 9 200 000, було лишніх коштів було заложено, і вони не могли нам сказати, влада, куди ці кошти, чому вони так надули ці цифри. Фракція «Рідне місто» підтримує в цілому бюджет тільки за тою умовою, коли ми його ще раз обсудимо. Бо є декілька питань, яких ми для себе теж не розуміємо. У нас зараз є в місті велика проблема по виконанню меморандуму, який виконує наше комунальне підприємство «Місто Тепловод Енергія», за яким ми не можемо підняти і застосовувати економічно обґрунтований тариф. Міський голова Михайло Посідко говорить, пропонував депутатам голосувати за бюджет за основу на попередніх пленарних засіданнях. Профільна бюджетна комісія, яка розглядала цей бюджет, яка підтримала його винесення на розгляд депутатів на сесії. Абсолютно нормально, коли бюджет вноситься, обговорюється, розглядають різні пропозиції, якісь є зауваження, то принаймні потрібно перейти до розгляду цього питання. Тобто відкрити сесію, прийняти його за основу і тоді розглядати, вносити правки, пропозиції, звідки забрати, куди додати і так далі. Хочу наголосити, що протягом останніх вже 2 місяців цього не було зроблено. Виконавчий директор Асоціації об'єднаних тергромад області Сергій Яцьковський розповідає, що чекає громаду при неприйнятті бюджету. Навіть якщо не прийнятий місцевий бюджет, то в межах однієї 12-ї здійснюється все одно видатки, в першу чергу, захищених статей. До захищених статей відносяться зарплата, нарахування на зарплату, енергоносії, медикаменти і харчування. Капітальні видатки ЖКГ. Буде найбільше провисати, тому що ЖКГ не відносить до захищених статей, благоустрій, перебирання територій, вивіз сміття. За словами начальниці фінансового управління міської ради Оксани Гуд, працівникам кам'янець-подільських підприємств житлово-комунальної сфери за січень виплатили заробітну плату в розмірі 50% за кошти 1/12 бюджету попереднього року. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.